Всім привіт! Сьогодні приготуємо м'який, пухкий і по-справжньому корисний житній хліб на заквасці. Він має насичений смак, яскравий житній аромат і легкі пряні нотки кмину. Саме за це його так люблю. Такий хліб можна приготувати як на пшеничній заквасці, так і на житній. У мене житня закваска 100% вологості, я її 4 години тому підгодував, і ось вона вже готова до використання, чудово піднялась, пишна і дуже ароматна. І як завжди скажу, кому потрібна така житня закваска або закваска Левіто Мадре, а також пшенична 100% вологості, ви можете виростити її самостійно або замовити у мене. І вже завтра пекти корисний хліб і здобну випічку для себе та своїх близьких. Купуйте закваску один раз, а вона служить вам вічно. До закваски я завжди додаю інструкцію. Посилання на замовлення буде в описі під відео. Відбираю закваску, закваски потрібно 100 грамів. Додаю воду, вода у мене кімнатної температури, а температура у мене в кімнаті зараз 21 градус. Ось я вам покажу. Я вже раніше говорив в інших відео, що цей градусник на 2 градуси завищує температуру. В воду додаю 10 грамів сухого житнього ферментованого солоду. Води тут у мене 270 грамів. Воду використовую фільтровану. Солод можете використовувати не тільки сухий, також і рідкий можна, але тоді відніміть воду з рецепта на вагу солоду. Білий неферментований солод сюди не підійде, адже нам потрібно досягти і аромату, і кольору за рахунок ферментованого солоду. Гарненько розчиняємо з водою та виливаємо це все в миску до закваски. Додаю 5 грамів насіння кмину. Кмин надасть приємний пряний аромат. Окрім того, що він корисний, він ще й чудово поєднується з житнім борошном. Розмішуємо, щоб закваска розчинилася у воді. Далі додаємо борошно. Сюди за рецептом йде 260 грамів білого борошна. Білок цього борошна 12-13%. Просію борошно, що і вам раджу робити, щоб додатково збагатити борошно киснем. Від цього воно буде більш повітряним. Далі додаю цільнозернове житнє борошно. Тут у мене 140 грамів. Якщо у вас немає цільнозернового, можна замінити на обдерне житнє борошно. Теж його просію, далі це все добре перемішуємо до повного об'єднання інгредієнтів. На початковий заміс у мене йде буквально 3 хвилини. Як тільки інгредієнти об'єдналися, тісто готове. Ось таке воно в результаті виходить достатньо щільне, добре тримає форму, не сильно прилипає до рук. Накриваємо миску кришкою і залишаємо тісто відпочивати на 1 годину при кімнатній температурі. Як я показував раніше, температура зараз 21 градус. У мене вже пройшла 1 година, зовні тісто не сильно змінилося, трохи розслабилося і стало більш м'яким. Додаємо в тісто сіль, за рецептом солі 8 грам. Ще додам 10 грамів води, щоб сіль швидше розчинилася, і перемішую. Дуже важливо, тісто не рвати, а обережно вимішувати. До речі, тісто не сильно липне до рук і важливо, воду додавайте суто за рецептом, але враховуйте вологість вашого борошна, щоб тісто не попливло. Особливо вже під час випічки. Якщо воно буде дуже вологим, то це може статися. Тож краще не використовуйте всю воду з рецепта, а залиште 10-15 грамів і додасте вже під час додавання солі. Якщо побачите, звісно ж, що в тісто можна ще додати води, воно не дуже вологе і ви з ним впораєтесь. Накриваємо тісто знову кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на відпочинок на 30 хвилин. Далі тісто ми будемо робити 4 складання кожні півгодини. Перше складання я вам покажу, друге і третє не буду показувати. Вони абсолютно однакові, а четверте також покажу. У мене вже пройшло півгодини, тісто трохи полежало і відпочило. Стало більш м'яким і піддатливим. На даному етапі робимо перше складання. Саме тісто відносно щільне, тягнеться не дуже добре, тому тут важливо його не порвати. Розтягуємо тісто, якщо потрібно, допомагаємо другою рукою, злегка підтягуємо тісто вгору і накладаємо краї один на одного. Якщо потрібно, змочуйте руку водою, але зовсім трохи. Так складайте по колу кілька разів. Як тільки відчуєте по тісту, що воно дуже напружилося, достатньо. А якщо у вас тісто з якоїсь причини вийшло більш м'яким, ви можете скласти тісто, повертаючи миску по колу 6-8 разів. Тут усе індивідуально. Прислухайтесь до тіста, воно саме вам підскаже. Складайте до тих пір, поки тісто знову не збереться і стане більш тугеньким. Зараз я показую, це у мене вже 4-те складання тіста. Тісто стало більш еластичним, добре тримає форму, трохи підросло і стало об'ємнішим. Знову складаю тісто з усіх сторін. На цьому етапі ви вже відчуваєте, як тісто стало більш пружним і слухняним. Це означає, що клейковина добре розвинулася. Обережно підвертаю краї під себе, щоб не порвати тісто, і формую ось такий шар. При роботі з тістом я постійно змочую руки трохи водою, щоб тісто не прилипало. Беру чисту миску, змащую її трохи оливковою олією, щоб тісто не прилипло до країв і легше відходило від стінок миски. Але це не обов'язково, за бажанням можна просто трохи змочити стінки водою. Перекладаю тісто в цю миску, змащену оливковою олією, накриваю миску харчовою плівкою і залишаю тісто при кімнатній температурі приблизно на 2 години. Нам потрібно, щоб тісто збільшилось десь на 50-60%. Температура у мене на кухні, як я вже казав, 21 градус.
Якщо у вас вища, то тісто може рости набагато швидше, тож спостерігайте за тістом. А для зручності можете поставити мітки на посуді, в якій будете розстоювати тісто. Пройшло 2 години, ось так тісто чудово підросло, я поставив мітки і тепер чудово видно, наскільки воно підросло. Добре видно пори, які утворилися на тісті, чудова шапочка, не розпливається і добре тримається. Посипаю поверхню борошном, щоб тісто не прилипло, тому що тісто на житньому борошні дуже липке. Не дивлячись на те, що я змазав миску оливковою олією, тісто не дуже хоче відходити. Присипаю краї ще трішки борошном, не розтягуючи сильно тісто, беру його з-під низу і складаю краї один на одного і таким чином формую тісто. Закручую тісто обережно в рулетик, обережно, тому що таке тісто дуже крихке та делікатне. Закручую його в рулет без сильної натяжки. Далі округлюю тісто і накриваю мискою та залишаю відпочити на 20-30 хвилин при тій же кімнатній температурі. Кошик для розстоювання хліба присипаю тим самим житнім цільнозерновим борошном, яке використовував в тісті. На дно кошика додаю трохи насіння кмину для прикраси та аромату. Тісто вже полежало і розслабилося. Присипаю тісто трохи борошном і за допомогою шпателя підхоплюю та перевертаю тісто на інший бік, знову на борошно. Далі беру тісто з обох сторін, обережно згинаю і закріплюю краї, проходячись по шву. Перевертаю тісто знову, підхоплюючи краї, і знову складаю тісто та закріплюю краї, як і попереднього разу. Таким чином ми створюємо м'яке натягнення, щоб не порвати тісто. Цей метод особливо актуальний для тіста з житнім борошном, оскільки воно не таке еластичне і не утворює сильної клейковини. Тому важливо працювати обережно і без різких рук. Тісто вже чудово тримає форму, дуже м'яке. Перекладаю тісто в кошик для розстоювання. Ось так тісто виглядає. Далі присипаю тісто зверху трохи борошном, щоб поверхня не прилипала до плівки. Накриваю тісто харчовою плівкою і відправляю на холодну ферментацію в холодильник на 8-12 годин. Як у вас буде виходити? Холодна ферментація потрібна для більш насиченого смаку, кращої структури та зручності. Ви можете пекти хліб у зручний для вас час. Якщо у вас немає бажання або часу на холодну розстойку, можете потримати тісто при кімнатній температурі приблизно 1,5-2 години і спекти його сьогодні. У мене тісто простояло в холодильнику рівно 12 годин, переклав тісто на пергаментний лист, тісто помітно підросло, духовка разом із казаном розігрівається, роблю по всьому хлібу надріз. Надріз робіть тільки тоді, коли казан повністю нагрівся, щоб тісто не розпливлося. А якщо у вас немає казана, це не проблема. Випікайте просто на деку і додайте пару на дно духовки. Теж усе буде чудово. Єдине, що скоринка буде трохи грубіша. Зверху хліб можете додатково збризнути водою, перекладаю хліб у казан, накриваю кришкою і відправляю в розігріту духовку до 250 градусів на 20 хвилин. Далі знімаю кришку, знижую температуру до 210 градусів і випікаю так ще 15-20 хвилин до золотистого кольору. Подивіться, який красивий хліб вийшов. Рум'яний, дуже запашний, словами не передати. Обов'язково потрібно спробувати. Чудове розкриття, як для житнього хліба. Гарний рум'яний колір, дуже подобається такий колір хліба. А послухайте, який хрусткий. Краса, глухий звук, а це ознака того, що хліб чудово пропікся. Друзі, підтримайте відео лайком, напишіть коментар і підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також можете підтримати канал фінансово, ставши його спонсором. Усі посилання в описі під відео.